Хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану. Все поставленные задачи успешно решаются. Поки кривавий диктатор переконує, що так звана спецоперація нібито йде за планом, окупанти жаліються на складну ситуацію на фронті та звинувачують своє командування в обмані. Обстановка дійсно тяжела. То, що говорять, що Антоновський мост роботоспособен, і вдруг через нього будемо ходити, це все ложь. Я вижу своїми глазами, що мост вже є в дирах і не видержить навіть КАМАЗ. А нам в це время говорять, стойте на позиціях, ситуація під контролем. На той стороні ріки стоять чеченці, видели їх флаги. Нам не дадуть вийти, нас бросили. Надіюсь, це увидить, уважаємо Шойгу. На сьогодні близько 2000 російських солдатів відмовилися воювати в Україні. Багатьох з них ув'язнили в підвалах та силою намагаються повернути на фронт. Ось на цьому відео можна побачити, як командування затримало відмовників, які вже поверталися додому прямо посеред дороги. Давайте, полковник, скажіть бумагу, яка указує. Я не хочу з вами общатися, ви сильно вдаєте. Ну, все, чому ми продовжуємо общатися? Ви не говорите, куди ми поїдемо. Вперед, я говорю, куди не поїдете. Ніхто. Машину вперед. Ніхто не поїде. Не поїде, зараз приїде. Другі люди вас беруть на Русі. Давай, на основанні чого? На основанні чого? Ну, давай, хорошо, основання. Схоже, додому російські загарбники можуть повернутися лише вбитими або важко пораненими. Але й на батьківщині до героїв так званої спецоперації не всі ставляться шанобливо. У Пскові окупант, що втратив обидві ноги на війні, намагався безкоштовно проїхатись в маршрутці. Однак водій, збитою в руках, вигнав ветерана Второї армії міра. Воював, дід! Я рад за тебя, ё-моё, нужно было не воевать, я тут и таких дел. Так я ноги потерял, где? Да хоть три потеряй, мне как-то без разницы. А там же нацисты, нет, не детей, не тебя! Нет! Ну будь ты человеком! Сынок, не могу быть человеком, ну как ты не можешь? Ну будь ты человеком! Нет, я вот. За что я отдал свои ноги? Ну, наверное, за свою семью пытался, но ничего не получилось, правильно? А как же... Поехали! А как же тебе нацификация, где? Вы видите, что проблема. Дед, поехали! Сохраняем нашу родину! Блин! Нет, дед, давай без этого! А вояки з так званого ЛДНР жаліються на принизливе ставлення від російських окупантів, які використовують зрадників України як розхідний матеріал. Наші пацани, я имею в виду ДНР, ЛНР, неважно, вони тут з самого початку. И посылают их всегда в самую жопу. Штурмовать любые направления идут наши первые, а потом уже за ними идут РФ, Ахмат и снимают ролики, какие они доблестные и умелые воины. Сила не в них, не в роликах. Сила в наших пацанах, которые там стоят, которые пачками погибают. Я разговаривал вот с человеком, они брали Лисичанск, штурмовали. И что? Із 470 чоловік один живий залишився. Не краще ставлення від освободітелів до тих вояк з ЛДНР, які стали інвалідами на війні. Один з таких обурюється мізерними виплатами росіян. Нам назначили пенсію в розмірі 3200 рублів. Як на ній можна прожити, якщо я знімаю житло за 4000 рублів? У мене маленький ребенок, який просить, щоб я йому купив клубнику, мороженку. А за что я куплю, если у меня пенсии не хватает жилья оплатить? У меня на еду практически денег не остается. Вы говорите, никто не забыто, ничего не забыто. Вы уже забыли нас. Я хотел получить хотя бы комнату в общежитии, я и этого не смог добиться. Цього тижня в РФ відзначили День військово-морського флоту. Святкування пройшли в багатьох містах Росії, але не в тимчасово окупованому Криму. Традиційний парад кораблів у Севастополі скасували нібито через атаку невідомого безпілотника на штаб Чорноморського флоту РФ. Тільки що упав любительський самоліт в центр Севастополя. Роздався хлопок, безпілотний літальний апарат атаковал штаб флота, значит, во дворе штаба флота, собственно, произошел взрыв, погибших нет, 6 человек пострадало, двое в средней степени тяжести раны, в остальных легкие. Слышал свист, доли секунды, потом сильнейший взрыв. Ну, через 3 секунды я уже смотрел в окно, увидел только желтый шлейф на направлении штаба флота.
Перша мисль, де наше ПВО? Замість помпезних урочистостей на півострові обмежились ось такими заходами. Праздником вас! О, красавицы, какие стоят! Друзья, с днем флота вас лично! Великой нашей непобедимой родине благодаря вам! Только благодаря вам! Праздником, друзья! Крім того, 2 серпня в РФ відзначили сакральний для російських десантників День ВДВ. Никто, кроме них, так не отмечает свой праздник. Ну, действительно, они это элитные войска, ВДВ, их не зря так называют. Моя первые страна! Первые воздухи. Помолчите, пожалуйста. Первые воздухи, первые... Та цього року традиційних для десантури РФ купань у фонтанах не вийшло. Адже бойова еліта Путіна зазнала величезних втрат на війні в Україні. На сьогодні відомо, що з усіх знищених окупантів 20% становлять саме десантники. Це найвища кількість втрат серед усіх родів військ. Це точно. Я з цим не можу не згодитися. А ось так десантника еліти російського війська переміг танковий акумулятор. Такое бывает только в армии. Танковый аккумулятор. Хорошо, яйца не приварил. Ты как получилось? Ты бляхой замкнул 2 болта? Ты бляхой два болта. Бляху приварила она. Аккумулятор какой? 200-ка? 190 это? Танк. Дайте ключ. Стой, подожди. Ставь, на корточки садись. Блять, пока он... Слава ВДВ. Ёпта. В одному з російських міст місцеві патріоти на підтримку російської армії вирішили денацифікувати дорожній знак, який нагадує кольори українського прапора. Паш! Ще один палкий прихильник путінської армії випік собі на тілі символ російського вторгнення в Україну – букву «З». За Родину! За мать! За отца! За совети! А ось так російські загарбники вирішили повоювати з піском у полі. Слава Росії! А на федеральному каналі показали сюжет про російського художника, який малює ось такі малюнки для дітей про війну в Україні. Вот это эпизод, когда наш солдат, наш солдатик попал в руки палачей, и они его мучили, терзали. Вот он стоит истерзанный. А это омовение. Это наши солдаты взяли штурмом очередной рубеж, очередной город. Тут текла река, они бросили себе амуниции, сапоги свои, покидали на берег автоматы и кинулись в воду и резвятся. А это называется «Кончил дело, гуляй смело». Это же наш мотострелок, пехотинец, разгромил неприятеля, взял мосты, сжег все танки, покорежил все военные грузовики и раненые, сидит, покуривает